Добре. Тобто на поліціоністі Києва сержант поліції Тарасенко порушує такого дорожнього руху, а саме у вас тріснутий обов'язковий режим в області 100 тисників. Технічний стан автомобіля. Ну. Давно їздите так, зустрічений в області? 5 минут. 5 хвилин? Так. Да. Коли це ви? Коли це вже встигли так? Ну і так, камінь прилетів. Промзона, грузовики їздять, камінь прилетів. Адрес, откуда я знаю? Я ж не смотрю на улицу, какие там адреса написано. Там? Ну, а на 5 половин, так тисяча, ну, за 5 половин, 2 тисячі, не буде за 5 половин. Бачите, 1 тисяча, 2 тисячі. Ну, это ваше мнение. Ваше мнение? Да. Тисячная радиация. И какой ПДД, какой пункт я нарушу? Правила дорожного руху нарушу. Какой пункт? Какой пункт ПДД, скажите, пожалуйста. Мы вам не зобов'язані купувати пункти, вам сказали. Предъявите удостоверение ваше. Сергієнко Ігор Анатолійович, Борисенко Владимир Владимирович. Я становился и стягнулся. Скажите, пожалуйста, какой пункт правил я нарушил? Какой пункт правил ПДД? Какой пункт правил ПДД я нарушил? Я шаю, скажу. Посвідчення водія, виходимо. Руки от моей машины. Виходимо машины. Машины виходим. Зачем? То що ви не виконуєте законні вимоги? Я спрашиваю, какой пункт правил я нарушил? Надайте, будь ласка, посвідчення. Вам повідомили причину зупинки. Пальці, ви зажали мені пальці, отпустіть мої пальці. Пальці відпустіть мої. І виходимо з транспортного засобу. Шановний. Виходь за авто. Можна я заберу вещи? Виходь за авто, ти кажу. Віта, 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 віта. Віта, збиває, збиває, все. Помогите! Задержимо по безпределу, помогите! Люди, помогите! Заберите регистратор с видеозаписью в машине, пожалуйста. Вы заломали особу, затянули в машину, кажете, что я неадекватный? Вы адекватный вообще? Я полностью адекватный. То есть вы называете меня неадекватным? Не, я спитал, почему вы такие неадекватные. Я называю я неадекватный. Я спитал, а что за питание? Чому? А чего вы такие дебильные? Почему вы такие долбоёб? Ну вот все. Это полицейский, да? Ну так вы же так ведете, вы же так провокуете. Слушай, ты чучело. А ты кто? Я человек, гражданин, я кому ты служишь? Я тобі служу, маєш мені на коліна стати. Да, ти мені, вставай. Тобі ставай на коліна? Да. Ти наложи, скажи мені плати. Конечно. Давайте зупинимо конфлікт. А який конфлікт з ким? З чучелом неадекватним, слышиш? Ти розказуєш, що я неадекватний. Так а що з ним общатися? Зараз так розкачаємо, ти хуєш, понял?